Щодо нашого університету, шанси працевлаштуватися надзвичайно великі. Чому ми так говоримо? Ми бачимо просто ту динаміку, як наші випускники працевлаштовуються. Я вже сьогодні говорив і ще раз нагадаю, що є рейтинги працедавців, і вони, власне, засвідчують, що нас надзвичайно високо цінують. Другий момент, на що варто звернути увагу, у нас є відділ працевлаштування студентів. Цей відділ постійно проводить ярмарки, цей відділ проводить зустрічі із потенційними працедавцями. Ми беремо участь в різних конкурсах, які працедавці роблять для студентів. І вони не просто так роблять, вони приглядаються до тих, хто добре вчиться, хто вміє вирішувати практичні кейси і вже відразу собі налаштовується, кого вони збираються брати на роботу. Більше того, я ще наголошу на такому моменті, мабуть, теж така унікальність Острозької академії, бо спілкуючись із колегами з інших університетів, вони навіть частково й заздрять нам, і вони кажуть, що в них такого немає. Ми не тримаємо студентів до останнього, що отримаєш диплом, тоді підеш працювати. У нас дуже багато студентів, починаючи з третього курсу, вже знаходять собі роботу за спеціальністю. Якщо вони це зробили, то університет йде їм на зустріч через те, що дозволяє навчатися за індивідуальним планом. Так що ми допомагаємо студентам шукати роботу, ми сприяємо тим студентам, які роботу знаходять. І ще раз наголошу, що випускники Острозької академії надзвичайно затребувані. Тому 100%, мабуть, можна гарантувати, що випускник Острозької академії знайде роботу після навчання у нас.